Вітаю вас, друзі! Сьогодні Сили безпеки і оборони України знову атакували так звану Росію. Але спершу про наслідки вчорашньої атаки. Вони чудові. Завод із виробництва, зокрема, ребостійких антен «Комета», «ВНІР Прогрес» у Чебоксарах припинив свою роботу на невизначений термін. Ракети «Фламінго» знищили головну адміністративну будівлю, і це чудово. І, звісно, це відбулося тому, що Україна безсила. Принаймні так заявив колишній губернатор Чувашії. Знищення заводу він назвав спробою, і, звісно, це тому, що у України немає ніякої сили. Оскільки у України немає ніякої сили, вона б'є ракетами за 1000 кілометрів від російсько-українського кордону. І оскільки у України немає жодної сили, Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарі, по якому вчора прилетіло, зупинив свою роботу. Та я маю підозру, що іще не один російський нафтопереробний завод зупинить свою роботу. Наприклад, на Кубані, тому що туди теж прилетіло сьогодні. Твою... Смотри. Настя, иди отсюда. Чим більша географія українських ударів, чим глибше дістають українські ракети та дрони, тим менше росіяни хочуть війни. Миротворці прямо. И в войне участвуют на Украине, которая никому не нужна. Война, я имею в виду. Навіщо тоді вони її починали? Але їм доведеться рано чи пізно її завершувати. Україна примусить Росію припинити війну. До речі, для цього дуже потрібні також і ваші 2 гривні. Для вирізання російської логістики ми маємо декілька термінових запитів, і навіть донату 5-10 гривень стане дуже помічним. Реквізити, як завжди, в описі. Долучайтеся. Долучайтеся і до мого каналу, якщо раптом ви без поважних причин досі на нього не підписалися. А українські безпілотники сьогодні вночі атакували Афіпський нафтопереробний завод, який розташований на Кубані. Как это страшно. Вот там вот что-то горит, у меня видно. Вон 2 огонька. Афіпський НПЗ є одним із найбільших нафтопереробних підприємств півдня так званої Росії, а його проєктна потужність становить трохи більше 6 мільйонів тонн нафти на рік. Він, зокрема, активно залучений до забезпечення паливом армії Російської Федерації. 6 миллионов тонн переработанной нефти – это итоги работы за 2016 год Афипского нефтеперерабатывающего завода. Дуже весела ніч сьогодні була і у Краснодарі. Російська ППО вдарила по житловому будинку, а росіянка відчула запах СВО. Да, я слышу, сирены включили, и помимо того, что включили сирены, о май гад, воняет гарью и вспышки, как будто бы, вот, я не знаю, видно будет или нет, я не знаю, что я сняла. Мешканці Краснодара втомилися так жити. Їм дуже страшно. Вони стривожені, тому що українські дрони постійно прилітають і заважають їм. Заважають існувати, заважають виходити на вулицю. Скільки ще можна так? Я не знаю, это просто какой-то кошмар. Эти 3 дня нас кошмарят, воздушные тревоги и ночью, и утром, и этому нет ни конца, ни края. Что-то морально уже нас изнасиловали просто. Украинцы? Почему никто ничего не делает? Я не знаю, почему нет никакого ответа? Маю пояснити оцій дегенерації. Звісно, якщо вона подивиться мій випуск, але, можливо, Скабєєва їй покаже. Так от, я маю їй пояснити, що українські атаки – це і є відповідь на російську агресію проти України. Чим більше Україна б'є по росіянах, тим розумніші думки приходять до них у пусті голови, якось до оцієї, яка збирається тікати із Криму. Ну все, уезжаю я из Севастополя. А зачем нужен Крым вообще, если никуда нельзя поехать, дышать этим воздухом, видеть море? Я не понимаю. Короче, выкинула сейчас 2 огромных мешка вещей. Уезжаю. Надеюсь, что мост не взорвут до моего отъезда.
До тимчасово окупованого українського Севастополя сьогодні не змогли доставити бензин. Жодна фура, жоден бензовоз не дістався туди, повідомив очільник окупаційної адміністрації. А іще сьогодні сталося інше горе для російських окупантів. Сили безпеки та оборони України завдали ударів одразу по 4 мостах, які ведуть до окупованого півострова, і ви можете бачити район ураження цих мостів на мапі. Та звісно, усе це вигадки. Це фейки. Не було ніяких ударів, немає ніякої ізоляції Криму. Це вигадали російські пропагандисти. Российские СМИ сами заблокировали Крым вместо Киева, у которого нету ресурсов этого сделать. Нету технической возможности этого сделать. Можливо, зникнення пального у тимчасово окупованому Криму – це насправді така змова, і треба просто узяти і довезти бензин до Криму. В чому проблема? Я считаю, что это абсолютно искусственная история и с дефицитом бензина на Крыму. Да, в чем проблема из ТОПС привезти из НПЗ бензин в Крым? Звісно, у чому ж може бути проблема? Ну, я не хочу засмучувати оцього росіянина, але я припускаю, що він пропустив багато новин останнім часом. До речі, мешканка Туапсе теж не може бензин знайти. Чому б це? А где бенз в этой большой нефтяной стране? Где бензин? Країна-бензоколонка скаржиться на те, що їй бракує бензину. Я вважаю, що це прекрасні підсумки, проміжні підсумки спеціальної військової операції. Треба, щоб росіяни дякували Путіну. Дефицит топлива в Краснодаре. Потрясающе. Дожили вы, друзья. Походу, до нас ситуация с Крымом тоже добирается, потому что все остальные резервуары уже у нас разрушены. До речі, ще декілька слів про Владіміра Путіна. Деякі росіяни починають здогадуватися, що у дєдушки прогресує маразм, і він дійсно абсолютно відірваний від реальності, поїхавший дегенерат, який вигадує побєди і наступ на усіх фронтах. Владимир Путин сказал, что РФ наступает по всем направлениям, но не сказал, в каком направлении. Я хотел бы это уточнить лично. Оцього росіянина я теж не хочу засмучувати, але коли він дізнається, у якому напрямку рухається так звана Росія, йому це теж не сподобається. Очко зжимається так іноді, що і черепашка не пролізе. Днями у росіян запитали, як вони ставляться до ініціативи, до відкритого листа президента України Володимира Зеленського із пропозицією Путіну зустрітися і припинити війну. І досить багато росіян хочуть, щоб війна припинилася. Мне кажется, давно пора уже поговорить по-человечески. Я думаю, любой разговор всегда нужен. Нужно как-то решать этот вопрос. Хотелось бы уже мир над головой. Тишину, спокойствие, жить в спокойствии. Мы считаем, что это должно скорее закончиться. Неймовірно. Поки ракети, бомби та безпілотники летіли тільки із Росії до України, то ні про які розмови росіяни не думали, війна їх цілком влаштовувала, а от коли полетіло назад, туди, звідки війна почалася, війна перестала їм подобатися чомусь. Одна росіянка була надзвичайно смішна. Вона боролася із тим, щоб не сказати усе, що вона думає, і похвалити Владимира Путіна одночасно. Я бы сказала, что она не нужна. Я послала бы его вообще далеко. Но она назрела действительно, и я считаю, Путин правильно все делает. Які ще можуть бути питання? Проти війни почав виступати іще один пропагандист. Він каже, що вона невигідна так званій Росії, і далі буде тільки гірше. І я це підтверджую, далі усе буде гірше для росіян. Пока существует нынешняя система, пока продолжается специальная военная операция, ситуация будет только ухудшаться. Вам говорили, и ваш покорный слуга в том числе в 22 году, что не нужно было начинать СВО. Та невже? Оця істота справді так казала? Оце створіння дійсно виступало одразу проти війни, проти України? Ну, давайте подивимося. 24 лютого 22 року Борисенко Дмитрій, а звати його саме так, активно підтримував початок повномасштабного вторгнення до України та писав, що українська армія вже практично знищена, і мріяв про те, як далі він буде святкувати одну побєду за іншою. Маю визнати, дорогі друзі, я також дуже сильно помилявся. Я раніше думав, що
Атаки українських дронів – це насамперед про знищення тих чи інших об'єктів або суб'єктів, а виявляється, це про серйозні зміни у психіці росіян і у їхньому ставленні до війни як такому. Потому что на 5-м году мы уже истощены, война действительно дошла до опасного предела, и общество наше устало. Вот. Что это такое? Это что такое? Ні, звісно, це не означає, що війна припиниться буквально завтра. На жаль, Владимир Путін усе ще налаштований її продовжувати, але чим довше вона триває, чим більше ми б'ємо по так званій Росії, тим менше росіяни цю війну підтримують, тим вища у них соціальна напруга. І треба працювати над цим. Тоді політична система так званої Росії може взагалі впасти. Для того, щоб це сталося якнайшвидше, допомагайте війську. Тим паче, ви тільки подивіться на оцю красу. Вашим дроном було знищено російський град разом із будівлею, в якій він знаходився. Це дуже красиво. Для того, щоб росіяни горіли, для того, щоб росіяни лишалися без логістики, для того, щоб вони нили і виступали проти війни, наше військо завдяки вам за минулу добу отримало іще 101 новий FPV. Бійці першого корпусу Національної гвардії України Азов висловлюють подяку спільноті Сергія Стерненка та всім небайдужим українцям. Дякуємо за надану партію дронів-перехоплювачів Фінфлай. Зробимо наше небо чистим. Слава Україні! Вас вітає 49-й окремий штурмовий батальйон Карпатська Січ. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони «Секретний русорів». Вони будуть наближати нас до перемоги і знищувати русню ще більше. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! На жаль, я не можу сказати, що нам із вами далі буде легко, але росіянам однозначно ставатиме усе важче та важче. Російська Федерація рано чи пізно впаде. Та щоби прискорити цей момент, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.